У котельні на вулиці Лесі Українки 7 старих котлів замінять на 3 нових, а на даху котельні встановлять сонячні колектори для нагріву води. Такі можливості для цілодобової подачі гарячої води відкриває для мешканців мікрорайону Східний кредит Європейського банку реконструкції і розвитку на модернізацію системи централізованого теплопостачання Тернополя. Робота над оформленням кредиту ще триває, тому до найближчої зими котельню на Лесі Українки готують як звично. Через перспективу вже може й наступного року. Повної заміни обладнання, глобальних змін тут не роблять. З заміною такого серйозного нічого не робиться. Ставиться тепловий лічильник, робиться профілактичний ремонт насосам, котлам, запірній арматурі і так далі, хімводочисті, для того, щоб підготуватися. Ну, технічне посвідчення там декілька котлів є, проводиться, а капітального нема. Ну, капітальний у нас цього року проводимо ми на Чернівецький 25, там ставиться автоматика, ставиться, повністю робиться реконструкція котельні, і буде вона автоматизована, теж без обслуговуючого персоналу. Поки для ремонту і реконструкції зупинена частина котелень Тернополя, працівники Тернопільмістеплокомуненерго ремонтують та частково замінюють і труби теплотрас. Роботу ж у котельнях запланували і на зиму. Звільнимося з мережами, плануємо ще на двох котельнях встановити котли менші, які би працювали в літі, не задіючи великих котлів. Воно дасть економію і по людях, воно дасть економію по паливно-енергетичних ресурсах. Але це вже котли ми вже маємо на місці, але просто великий об'єм робіт зараз в літі, то це планується, щоб не сидіти зимою, планується робити то на зиму, на другий рік ми вже на літо запустимо ті котли, певно, в автоматичному режимі. До 28 серпня всі комунальні котельні Тернополя після літніх ремонтів відновлять роботу і подаватимуть гарячу воду, каже Василь Штубко. А опалювальний сезон комунальники сподіваються почати вчасно. Якщо взяти прошлу зиму, практично відключення аварій не було. Я думаю, що і цей рік ми зробимо ремонт і запустимо вчасне опалення. Мешканці нашого міста будуть з теплом.